Ізраїль прибере металошукачі біля храмової гори в Єрусалимі. Так вирішив Кабінет міністрів країни після кількагодинної наради. Детектори замінять на інші, більш високотехнологічні засоби, зокрема камери. Для безпеки відвідувачів святині поліція також посилить підрозділи в районі. Металошукачі на храмовій горі ізраїльська влада встановила після нападу на поліцейських, але поява детекторів призвела до масових заворушень у місті.